смотрю, кадры мы, блядь. Ты кто тут продувал всего снизу? Все повертай на мене, все на мене вадять. І куди йде на цей новий? Все, йди прямо на дорогу прямо йди. Вадь, дорогу, на так. Дорогу прямо йди, прямо йди. А, все нормально, вон там. Іди давай! Не ламай льод. Льод, да, не ламай. Риба. Риба? Ламай. Все, Вадик, Вадик. Не ламай. А ти прямо сюди йди такой. Ні-ні-ні, куди ти йшов? Отакот на виход, як ти заходиш. Туди далі. Ні-ні, нормально, отак іде. Тут яма. Все, тепер до мене, до мене. Куди пішов? На виход. Отак, на виход прямо йди. А, нормально підходить. Та хуйня! Це ж не підмиски видались, по яйцям. Почекай, іди сюди. Більше, я не губай, більше розговорюю. Трещина пішла.